Друзі, привіт! Знову з вами канал Limelight. І знову з вами будемо проводити відеоогляд посилки з AliExpress. Цього разу надійшла посилка за трек номером. Видно, що це монокль. Ну, зараз це самі побачите. Що? Починаємо огляд посилки. Прийшло от в такому пакуванні. Жовтий скотч. Ну, жовтий скотч, це, мабуть, я так розумію, що це вже сама Укрпошта приклеїла, мабуть. Можливо. Може бути і так. Обережно його так відкриємо. Це типу контрольна стрічка, щоб видно було, що його не відкривали. Але, можливо, його відкривали. Ну, зараз самі все побачимо. Чи відкривали його, чи не відкривали. Зараз розберемося. От таке пакування, як бачите, у пиріжках. Так, ага, монокль. Ну, тут далі нема нічого. Але, як бачите, в якому дуже гарному стані у нас є пакування. Його кидали, грали ним у футбол, як тільки саме хотіли. Ну хіба це... О, пакування... Порване. Його хтось відкривав. Однозначно. І тут ось видно. О. Свистунець якийсь. Незрозумілий. Цікаво. Сам монокль, інструкція. І отака от ручка до нього. Інструкція на китайській мові, трохи англійською мовою є. Ну, основне зараз побачимо, що тут всередині. Так. Чохол пустий. І, як бачимо, сам монокль. Ну, він доволі таки якісний. Тут маємо прорезинений корпус. Кришка, яка закриває лінзу. Також резинова. З цього боку також така сама кришка. Це для встановлення його на, ну, на тренову для фіксування. Ну, нормальний, в принципі. І там далі побачимо. Що я вам можу сказати? Побачу по результатам. Я його випробую на вулиці, який він по характеристикам. Попередньо скажу вам, ну, дивіться, в принципі, в нормальному стані він прийшов. Хоча пакування неналежне. Гарний такий резиновий корпус.
який, я думаю, захистить його від вологи. Тут, як бачимо, це збільшення кратності, зменшення. Ну, побачимо далі, коли буде день. Зараз вже на вулиці темно. Тоді можу, коли випробую його, тоді зможу вам написати свої висновки, який він є. Ну, оце якось так. Таке от. Така от комплектація в нього. Так що, всім дякую за перегляд. Кому було цікаво моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, підписуйтесь на мій канал LimeLight. Хочу до кінця року, щоб в мене було підписників 10 тисяч. Ну, якщо буде більше, це також добре буде. Все, всім дякую, гарного дня.